Ці два кіоски на проспекті Свободи біля автовокзалу кілька років дошкуляють мешканцям будинку 54. За останні два роки зверталися до чиновників, писали скарги, та, як то кажуть, віз і досі тут. Починаючи з 18-го року, у нас є рішення на руках, перше рішення сесії Ужгородської міської ради стосовно виділення нам земельної ділянки нашому ОСББ в постійне користування. З цього часу ніяк ситуація в нас не зрушилася. Більше того, в нас розмістилися два МАФи. І просили, от, в зв'язку з тим, що йде реконструкція там, біля автовокзалу, на один місяць, каже, ми постоїмо, потім ми заберемо ці МАФи. Уже пройшло більше року. МАФи не забираються. Ми звернулися в департамент міського господарства стосовно, чи законно знаходяться, чи незаконно, чи сплачують міський бюджет, чи не сплачують. Одним словом, незаконно. От у нас така проблема з тими МАФами, які розводять антисанітарію, взагалі вигляд весь. Тут збираються бомжі, криси і цигани. Тут неможливо порядок навести. Ми хотіли оформити тут гарно, щоб прибудинкова територія була як лице міста, щоб починалося з вокзалу, а не якийсь базар. Під вікнами і практично там після 6-7 вечора збирається різна публіка, випивають спиртні напої, кричать, шум, гам до 12 ночі. Ну а ранком там можете себе представити, скільки мусора, бутилок і всього іншого. Не говоря про те, що там півроку назад за цими МАФами знайшли вбитого чоловіка. Тому у мене двоє дітей, і виглядати на цю ситуацію і вечором слухати цей крик гам я не дозволю. Вкотре актив ОСББ у міській раді, аби вирішити проблему. Готові навіть за свій кошт демонтувати незаконно встановлені та діючі МАФи. 14 вересня ми з комісією виїхали на місце з'ясувати питання. Викликали представника Віктор і з'ясували питання. Ці торговці, що там є березнянський хліб і є овочами торгують, підприємці, одна була на місці, сказала, що встановчих документів у неї нема. Сьогодні я підготувала проєкт рішення, там де уточнюється і назва, які тимчасові споруди, бо проспект Свободи великий, і там біля такого будинку, і 23 числа, можете навіть на сайті проєкт подивитися, буде винесено рішення, конкретизація, які об'єкти підлягають демонтажу. Протягом 10 днів з дня прийняття рішення вони мають в добровільному порядку усунути, демонтувати власними силами і забрати свої споруди. Все б нічого, якби не ще одне рішення іншого підрозділу міської ради – управління архітектури. Подзвонили в архітектуру і знали, що підготовлений проєкт рішення про розміщення нових МАФів. Тобто, виходить, що вони нам пообіщали, що п'ятницею, 23 числом, буде рішення про демонтаж даних МАФів. І в той же день хочуть надати рішення на розміщення двох нових МАФів на тому же місці. Тобто нас обманюють. Майже дві години чекали міського голову, аби таки почути відповіді, яка ж доля МАФів. Ви побачите на виконкомі, як то все буде розглядатися. Рішення про демонтаж підтримають, а рішення щодо відмови тим двом, хто там звернувся, буде відмовлено. В зв'язку з тим, що на тому місці вже стояли і ваша є скарга. І другий етап буде такий, що ви маєте собі там оформити земельну ділянку для обслуговування. Багато прохожу, що того буде. Ну, ці документи ми подали. Ті, що якісь самовільні, значить зараз припис на демонтаж. Ні одного там будку давати не буду на виконкомі. Це я вам запевняю, буде у нас виконком наступну середу. Ви самі розумієте, це як адмінпослуг. Любий громадянин подає, і ми мусимо це розглянути. Між площою Кірпи і вулицю Джамбулу, на тій ділянці, в правій стороні, так? Так, по правій стороні. Там не буде. Засідання виконкому Ужгородської міської ради відбудеться 18 вересня. Які ж рішення стосовно МАФів затвердять його члени, будемо стежити.